сапоги резиновые и пошел. Ну, страна такая, ну что вы, прорвемся. На вулиці Матросова справжній потоп. За словами місцевих мешканців, вода тече вже другий день. Люди кажуть, пориви бувають нечасто, але заливає всю вулицю. Мені не подобається ситуація, во-первых, то, що воно тече і розмиває асфальт. Не подобається то, що тратяться гроші на очистку цієї води. Плюс ще неудобно проходити от з дитином, з маленьким. Неудобно. Как вы думаете, если мы сидим по несколько дней без воды, без горячей, иногда без отопления? Без отопления уже дважды сидели в этом году за зиму. Звонила на 1562. Объяснения такие. Будет подключено, но только когда, непонятно. Все время сроки переносились. Ну, конечно же, мешает. Но это такой район, здесь все время что-то течет. Старые трубы, ну, немножко их чинят, их же не меняют. Тому тут резинові сапоги потрібні. На місці працюють бригади Харківводоканалу. На сайті підприємства зазначається, що проводять аварійно-відновлювальні роботи. Спілкуватися із журналістами комунальники відмовляються. От тут ще обучаєте, так. Це ви устраняєте, правильно? Так. Телефонуємо на гарячу лінію водоканалу, аби дізнатися більше про роботи. Вас устраняють аварію в каналізаційному колекторі, то завтра до 6 утра холодної води не буде. Натомість на сайті міськради вказаний інший час відновлення послуги. 19 лютого відключено водопостачання у 150 будинках частин Немишлянського і Слобідського районів. Підвіз води здійснюється цистернами підприємства. Також у КП пояснили, на вулиці Зерновій відбулася аварія на колекторі діаметром 1500 мм, який приймає стоки мікрорайону «Нові будинки». Мовляв, через тривалу експлуатацію газову корозію сталося руйнування. Анна Шевченко та Юрій Чорнобук. Медіагрупа «Об'єктив».